Головна унікальність цього проєкту полягає в тому, що це освітній проєкт, який стосується музейної сфери. На жаль, досі в Україні кожен освітній проєкт для музейної спільноти залишається унікальним. Тому без перебільшення говорити про те, що цей проєкт є унікальним, необхідним, потрібно, і це є дійсно так. У нас ціль одна – у нас розвинути музейну справу в Україні так, щоб вона була на сучасному рівні, з сучасними технологіями і виконувала свою основну задачу – об'єднати всіх українців навколо своєї історії, підняти імідж через наші історичні події, через історичних героїв, через історичні артефакти, і це об'єднати в одному, щоб вони не були окремо. Актуальним є те, що збирається велика кількість музейників, тому що є різні музеї, і кожен музей має свої методи, шукає свої форми, як зацікавити відвідувача. Ми в мистецькому арсеналі розуміємо, що ми спілкуємося з відвідувачами абсолютно на різних рівнях. Відвідувачі дізнаються про мистецький арсенал з різних зовнішніх джерел. І вже з цього починається наше спілкування. Робота з відвідувачами передбачає, що ми постійно аналізуємо те, що ми робимо, що нам вдається краще, а що нам вдається гірше. Не треба засмучуватись, якщо не все вдається втілити. Треба розуміти, чому це не можна втілити тут і зараз, і зрозуміти, що ми можемо зробити для того, щоб нашому відвідувачу було зручно, комфортно, і він захотів повернутися і побачити інші наші проекти. Ми маємо навіть робити на декілька кроків вперед, щоб ми могли зацікавити і добитися свого. Це виховання на історичних фактах, на історичних артефактах нашу націю. Основною метою при створенні даного проєкту команда музею становлення української нації поставила таку: ми хочемо зібрати усіх працівників з України в музейній сфері, вибудувати діалог між ними, і щоб відбулася певна комунікація та співпраця, адже на даному етапі це є дуже важливим етапом у розвитку музейної справи, у відкритості музеїв до відвідувачів і до співпраці. Цей проект буде мати важливу роль, тому що ми зможемо донести до музейних працівників і до тих, хто хоче, може будувати свої музеї, які новшества є, які нові технології, які нові нова ідеологія, і чим можна запросити і здивувати відвідувача музею. Я сподіваюся, що під час цієї програми обміну відбудуться нові знайомства, відбудуться вже певна, скажімо, задумки, реалізація спільних проєктів та спільної співпраці. А також відкритість, тому що відкритість в сучасному світі є дуже важливим аспектом. Є величезна перспектива розвитку музейних галузей в Україні, а відповідно, зважаючи на те, що ми володіємо величезною кількістю музеїв, які в свою чергу володіють величезною неопрацьованою кількістю фондових одиниць, то говорити про те, що у цього проєкту, як і будь-якого іншого освітнього, є потенціал, однозначно потрібно, і це є так, тому що для кожного музею потрібно розробляти індивідуальні освітні проєкти, і найголовніше – це консолідувати цю музейну спільноту для того, щоб було відчуття цієї масштабності всієї сфери і необхідності реалізації подібних проєктів. І ми маємо надію, що освітня програма обміну музеєм ЕТ і надалі буде співпрацювати і підтримуватись Українським культурним фондом, Міністерством культури України та іншими організаціями-партнерами, які надалі нас будуть підтримувати і зараз допомагають, що ми будемо не тільки на національному рівні функціонувати, а з нашим розвитком ми будемо функціонувати і співпрацювати, і ділитись досвідом на міжнародному рівні, що є важливим етапом в подальшому розвитку цього проєкту. Нам потрібно мати перші гарні музеї. І на такому рівні, як уже зараз люди розуміють світ. І я думаю, ми поділимося цією інформацією, цими своїми напрацюваннями і допоможемо тим, хто захоче, зробити свої музеї ще й краще, ніж наш.